Під час розробки проєктно-кошторисної документації ми можемо, скажімо так, передбачити вольєри криті або приміщення для перетримки котів після операційний період. На собі переносять коти і собаки бродячі, безпритульні, багато хвороб. Це, по-перше, всього, це сказ, дуже небезпечна хвороба. Переносять на собі різні паразитарні хвороби, глисні інвазії. Якщо ця тварина буде простерилізована, то ніякої загрози практично вона не представляє.